Звичайно, що напередодні виборів президентських, а потім парламентських, новий політичний сезон буде проходити непросто. І в сесійній залі буде часом, чим ближче до виборів, і частіше дуже жарко. Але я все-таки налаштований лише на конструктивну роботу з позитивним результатом саме на користь країни. Ну, а основними питаннями, ви дійсно зазначили, на яких ми плануємо зосередити роботу і вся Верховна Рада, це питання нацбезпеки і оборони, оновлення Центральної виборчої комісії, яке затягнулося вже далі нікуди, ухвалення нового виборчого кодексу, я нагадаю, ми його ухвалили вже в першому читанні, ну і, власне, законопроектів, необхідних для співпраці з Європейським Союзом. Але хочу наголосити, що в умовах гібридної війни з країною-агресором, звісно, що ключовим напрямком і питанням номер один залишається все-таки питання національної безпеки і оборони. Ми ухвалили вже закон про нацбезпеку і особливої уваги вимагає. Але він рамковий і, зокрема, передбачає ухвалення закону про Службу безпеки України і закону, відповідно до якого має бути створено в структурі Верховної Ради окремого комітету по розвідці. Тому над цими питаннями також планується розпочати роботу у вересні-жовтні. Ну і що стосується ключового напрямку роботи по зближенню із нашими союзниками з Європейського Союзу, Північно-Атлантичним альянсом, особливо із США, питання розвитку військово-промислового комплексу, отримання новітньої зброї. Так само для цього необхідно прийняти низку законів, які ми плануємо прийняти буквально вже восени цього року.